По кількості захворівших пацієнтів, то ми, слава Богу, вже спустилися нижче. Ми там стояли минулий тиждень до 300, біля 300 спустилися нижче. Ми бачимо, вже ми до 200, і коливання є такі стабільними, незважаючи те, і хотів би наголосити, що ми зобов'язані не зменшувати темпи щодо обстеження на антиген, щодо обстеження пацієнтів на ПЛР-тестування, але сам більше акцентую увагу на антиген. Там, де сьогодні закінчується, просимо органи місцевого самоврядування, ОТГ, все-таки вирішувати питання, і ми знаємо, що на рахунках в центрі там все дає кошти, придбавати тести і тестувати пацієнтів.